Сашком, йому 9 років, він аутист. Це зараз хлопчик уже кілька місяців навчається в музичній школі, а ще рік тому він не знав нотної грамоти, проте награвав твори Моцарта і Бетховена. Завдяки мамі, яка розладила в ньому особливу дитину, і завдяки щоденній праці, нині він учень звичайної загальноосвітньої школи. Проте не все так просто. Якби ж то для результату вистачало одного лише бажання – батьків. Вони живуть поряд із нами. Зустрівши їх на вулиці, ми часто можемо бути шоковані їхньою поведінкою. Їх не цікавить наш світ, адже у своїй свідомості вони створили власний. Вони не мають потреби спілкуватися, ігнорують оточуючих, часто навіть найрідніших людей. Вони бояться будь-яких змін. Вони – діти із розладами спектру аутизму. Світлана Гусуляк – мама Сашка і за сумісництвом керівник Центру дітей з аутизмом «Золотий ключик». Центр створили більше року тому, коли зрозуміла, що тільки разом можна подолати чимало перешкод. Спочатку три мами займалися з дітьми один одного, потім приєдналося ще дві сім'ї, зареєстрували організацію. Коли побачили, що заняття дають результати, почала запрошувати інших батьків. Зараз у «Золотому ключику» працюють 6 викладачів. По годині в день вони можуть провести заняття із 17 дітьми. Галина Джерч – одна з тих мам, яка була біля витоків створення центру. Вона – мати дитини з аутизмом, 11-річного Богдана. У пошуках дієвої реабілітації для сина обійшли чимало лікарів. Отримали багато рекомендацій щодо лікування, але все було марним. Тому заради Богдана жінка закінчила дистанційні курси ABA – прикладний аналіз поведінки. У цей реабілітаційний центр ходять протягом року, проте вже є напрацювання. Він в мене взагалі не говорящий. Дуже пізно нам ставили діагноз аутизм, нам ставили затримку мовного розвитку, і нас лікували його різними стимуляторами. Потім психотропи вже виписували, коли дитина стала вже гіперактивною і неуправляємою. Але зараз ми зійшли повністю вже зі всіх препаратів. Коли я сама пішла на курс по прикладному аналізу поведінки, я почала застосовувати на своїй дитині поведінковий аналіз і навчила його без медикаментів справлятися своїми емоціями. Навчила його альтернативної комунікації з карточками PECS. Є така спеціальна методика для неговорящих дітей з аутизмом. Це закордонна методика. І він на даний момент менше в нас нервується, навіть через те, що він може висловити свої почуття, може висловити, що він хоче, чи там туалет, чи якісь свої потребності, чи навіть він хоче на уроці перерву, він може попросити перерву, а не кричати і не розкидати предмети. Коли син займається у центрі, негативної поведінки не виникає, розповідає пані Галина. Сюди вони приходять двічі на день – годинні заняття у центрі і 2 години вдома. Заняття індивідуальні. Однолітків приблизно однакового рівня розвитку об'єднують у заняттях у групах. Коли діти взаємодіють між собою – це вже досягнення. Дівчинку, яку я вела з самого початку, яка тільки прийшла, звати Даринка. Наприклад, у нас недавно було свято, і ми з нею, нам вдалося поставити, наприклад, з нею танець. Це для дитини не так, для такої дитини, це не є просто, але ми поставили танець, вона відтанцювала, вона поклонилася, вона себе вела серед дітей дуже гарно, вона не боялася, вона запам'ятала рухи, вона запам'ятала все послідовно. Також вона почала набагато краще говорити, тому що в неї були проблеми з вимовою, вона почала говорити, ми з нею пишемо. Спочатку в неї були такі трошки поведінкові проблеми, але ми знайшли контакт, дружимо з нею і займаємося набагато вже краще, ніж на початку, як я тільки прийшла. Івана Вознюк за освітою вчитель початкових класів, та тільки прийшовши у центр, зрозуміла, найважливіше у роботі – знайти підхід і осягнути, що це маленька людина, яка по-іншому бачить цей світ. Маленькому Максимкові ще немає 4, він жвавий, енергійний і веселий. Проте через пізно встановлений діагноз дитина відстає у розумовому розвитку. Його батько Андрій Капуста каже, що тривогу підняли, коли синові виповнилося 3 роки. Він не говорив, не реагував на оточуючих, не слухав. Перш за все посадили дитину на дієту, відмовилися від молочних продуктів і хліба.
Існує теорія, що організм аутистів переробляє білки глютену та казеїну таким чином, що мозок сприймає їх як опіати, внаслідок чого виникають зміни у поведінці. Позаяк лікарі радять виключити із раціону ці білки, що має прискорити розвиток інтелекту хворого на аутизм. Згодом батьки Максимка побачили, що є позитивні зрушення. Пан Андрій каже, що таких дітей варто діагностувати раніше, хоча б у 2 роки. Тоді б результати були б кращі. Простої пірамідки він не міг скласти, розумієте? От, це от дуже, дуже просте. Наприклад, в нього не було, от, що йому щось сказав, що він щось зробив. Наприклад, Максимчик винесе памперс, от, він бере і виносить, винесе кружку. В нього таке не було, що він сам їв, наприклад. В нього навик, він сам вже сам їсть, розумієте, за собою кружку винесе. Там, він вже контактує з нами, він, це вже велике зрушення. Одна з найважливіших проблем – дітям ставлять неправильні діагнози, і, як наслідок, вони не отримують вчасної і належної допомоги. Така ситуація спостерігається не лише в нашій області, а й по Україні, констатують спеціалісти. Та батьки не сидять, склавши руки, і намагаються самотужки допомагати дітям. В Андрія Кривохатька до 2,5 років проблем не було. Розвивався, як усі. Знав абетку, цифри, говорив реченнями, реагував на все. Потім пішов регрес. Цього спочатку не помітили. Він пішов з садочок, почав дуже сильно хворіти. Почав хворіти, ну, почалося таке інтенсивне лікування антибіотиками і так далі. І помітно почав поменше говорити. Почалася така неадекватна поведінка, він почав ручками так трусити. Ну, почали замічати, що з дитиною щось не те. Тобто почали замічати. Тоді ми звернулися до лікаря, до психіатра дитячого. Дитячий психіатр нас направив сюди, в цей центр. Ми, тобто, взяли такий, скажімо, інтенсивний курс. Тобто ми вводимо дієту без глютену, без казеїну, без солодощів, робимо різні масажі, точковий, такі краніосакральна терапія пробували. Тобто всі методи, які можливо поборотися з таким діагнозом. Від вересня ми такий у нас інтенсивний курс терапії. Протягом 4 місяців дитина пішла на покращення. 6-річному синові Ніни Касіян Назарчикові лікарі також допомогли мало. У Тернополі їм діагностували затримку психомовного розвитку. Проте чимало допомоги вона отримала від Львівського центру «Контакт» і тут, у Золотому Ключику. Сьогодні дитина багато чого вміє, але суспільство не сприймає таких, як він. Він був дуже самотній, він не хотів спілкуватися ні з ким. Хоча він зложував такі тяжкі і цікаві конструктори, що, от, наприклад, мала, їй було тяжче це зробити. Ми хочемо попасти в звичайну здорову школу. Він багато чого вміє. Він вже читає з 5 років, читає українською, читає англійською мовою. Він дуже гарно малює. Він гарно спілкується з дітками. Ми вже займаємося з ним з дуже раннього віку. З 2 років ми з ним всюди ходимо, стараємось, займаємось. І завдяки ще цьому центру, який на даний момент є, ми досягли дуже великих результатів. І не тільки ми. Вони не хворі, вони не є інваліди. Вони просто особливі дітки, яким треба особлива увага, особлива допомога і надія на краще. За законом, аутисти мають право відвідувати садочки та загальноосвітні школи. Але на практиці школи і дитсадки не завжди хочуть приймати особливих дітей. Те, що Сашко Гуцуляк – учень звичайної школи, має неабияк заохотити батьків таких дітей до праці. Результат був не за горами. В січні ми почали фактично використовувати. В лютому у нас пішла звукоімітація, дитина почала видавати перші звуки, дитина почала розуміти перші слова, перші інструкції, почала махати ручкою до побачення. Так. Які сьогодні успіхи у вас? Сашко пішов в школу в 7 років, в загальноосвітню школу. Скажімо так, ми знайшли дуже хорошу вчительку, яка має підхід не тільки до звичайних дітей, а й до особливих, виявляється. Дуже хороший педагог, і вона зуміла налагодити роботу колективу і роботу Саші, скажімо так, в колективі. Наша дитина ходить до школи, її там всі люблять, він їх всіх любить, він вчиться, він сприймає інформацію.
робить те, що всі. Сподіваюся, що нашу програму дивляться батьки аутистів, які часто у пошуках рятівної соломинки для дитини намотують сотні кілометрів, тоді, коли дієвий центр реабілітації поряд. Проте я зараз висловлю єдине велике і спільне бажання дітей та дорослих, яких нині об'єднує золотий ключик – потрібне приміщення. Вони не мають можливості організувати повністю процес реабілітації. Потрібна фізична реабілітація, так само потрібна, наприклад, навіть та сама музичні заняття потрібні, різні творчі заняття і так далі. Не тільки, скажімо так, ми хочемо займатися з ними там годинку за столом, кожен так і конвейером перейшли. Ми хочемо, щоб батьки мали можливість прийти в одне місце і отримати повністю весь комплекс, який передбачає наша терапія. Батьки сподіваються, що і на Тернопільщині влада зможе забезпечити належну допомогу аутистам, а люди стануть толерантнішими до них. Діти з аутизмом часто перевершують здорових у навчанні. Відтак батькам важливо розпізнати здібності та розвивати їх. Адже кожен аутист – це людина з особливим внутрішнім світом і сприйняттям життя.